Хай Божий мир наповнить ваші серця, брати і сестри. Слава нашому Господу! Той мир, який перевищує наше розуміння, коли наша плоть, наш розум, він може бентежитися, може переживати, але коли Божий мир приходить, то ці бурі, вони вгомовуються присутністю Божою. Так було в житті учнів Господа Ісуса Христа. Пливуть на морі, і два рази це було. Раз, коли був Христос з ними, а раз, коли Його не було серед них. Але в тому і іншому випадку сам Господь Ісус Христос, Він заборонив цим бурям, що вони могли б бентежити їх. Він заспокоїв це море. Заспокоюючи море, разом з тим прийшло спокій в серце учнів. Але є інший стан, може море бурлить, але має бути мир у серці учнів. Як до цього досягнути? Це тільки можна, знаєте, довіряючись повністю Господу своє життя, повністю довіряти Йому своє життя. Бо якщо не довіряєш повністю, то навіть тоді, коли море тихо, всередині буде буря. Коли не довіряєш Богу повністю життя. І мені пригадується один чоловік, якого ви також з ним знайомі. Він наш спільний знайомий. Це є Іов. Що ви про його знаєте, брати і сестри? Який це був чоловік? Характеристика його вам відома, правда? І Писання говорить про нього, що він був праведний. Звідки ж його та праведність взялася? Ви праведні чи ні, брати і сестри? А звідки у вас праведність взялася? І між нами є різниця. Між Іовом і нами є різниця. Але ви себе вважаєте праведниками, то ви не тільки знайомі, але ви маєте щось подібне. І це книга Іова. Господь дає йому таку характеристику. Чи ти звернув увагу на слугу мого Іова? Це 8-й вірш 1-го розділу. Бо немає на землі такого, як він щирого, справедливого, богобійного, та щоб цурявся так усього лихого. Немає такого на землі. Яка гарна характеристика ось цього чоловіка. Це засвідчував Господь про цю людину. Якщо ви праведні, то перед Отцем Небесним за вас може засвідчити Син Божий. Це моя дитина. Це є праведна людина. Це є богобійна людина, справедлива людина. Вона цурається всього лихого. Це щира людина. Які файні такі характеристики. І ось така файна людина. Знаєте, сатана думав, що від чого вона стала в той час. Зараз, то ми знаємо, що через Ісуса Христа ви такі файні люди. І ви про це сказали. Через Ісуса Христа ви такі файні люди. Ви праведність маєте Христову. Святість чию маєте? Вас же свого нічого немає, брати і сестри. І немає чим нам хвалитися. Все Христове. Але в той час ось цей чоловік, він мав це все. І сатана каже до Господа, він звичайно буде таким. Чому? Чому він має бути таким? Або ти, каже, його благословив. Чи ж то Йов даром такий богобійний? Чи ж не сам ти обгородив його навколо, і дім його, та все майно його, працю його ти благословив, і стада його намножуються все більше і більше. Ну ось так Господь його благословив, дав йому те все, як не бути праведною людиною, як не боятися Господа. Так собі думав диявол, сатана. І від ці такі претензії поставив. Каже, ти забери, побачиш, чи ти він буде таким, як він зараз є. Забери в нього і торкнися того всього, чи він буде таким.
Я думаю, що ці історії ви все знаєте. Торкнувся його, забрав все в Іова, нічого не сталося. Нічого не сталося. І все ж таки і тоді Іов, він не перестав довіряти Господу в своєму житті. Господь дав, Господь і взяв, як до вподоби було йому, Господу. Так і сталося, нехай буде ім'я Господнє благословено. Ось сказав цей так чоловік. Продовжується випробування Іова і цього праведного чоловіка. І там далі йдеться. Шкіра за шкіру, а за своє життя віддасть чоловік усе, що має. Простягни тільки руку твою, торкнися костей його та тіла його. Чи тоді благословить він тебе. За життя людина все віддасть. Яке цінне життя людини. І ми маємо по Конституції, знаєте, право на життя. Ми маємо право на життя, ми маємо право жити. І саме найбільше зло – це тоді, коли в людини забирають життя. Бо хто його дав, той має тільки забрати. І ви знаєте, Господь допускає, щоб торкнулося б його тіла хвороба тяжка. І Іов став такий, якби одинокий, як хвилін на розвалинах. Почав кричати, як пташка залишена всього, без гнізда, без... Все розвалилося в його житті. Яка це трагедія стала в його житті. Але цей чоловік, він повстався до кінця вірний Богу. Це гарний такий приклад для нас. Він за життя не віддав все. Він за життя земне не віддав все. Тому що в нього було глибше щось. Розуміння. В нього було розуміння того, хто дає життя. Він був близьких стосунків з тим, хто дає життя. І яка користь людини, яка вона придбає весь світ, а душі своїй пошкодить. Яка користь? Ми знаємо, що багато людей можуть мати досить багато дечого на землі, земних видимих речей, але вони без Бога. І їхній зміст закінчується, коли хтось посягає на їхнє добро, коли хтось посягає на їхні статки, коли хтось посягає навіть на їхнє життя. Вони починають так сильно тривожитися, що лишаються цього життя. Але християни, навіть якщо на твоє життя хтось може із людей, не тільки на статки, а на життя, хтось може зазіхати, то наше життя. Християнин пам'ятає, життя його в чиїх руках? В Божих руках. В Божих руках. Так написано в Слові Божому. І тому, звертаючись до життя Господа Ісуса Христа, який прийшов і став людиною, ми бачимо, що Він збіднів, щоб ми збагатилися Його бідністю. Він збіднів. Він не тільки збіднів, але Він віддав своє життя для того, щоб ми могли б жити. І пророк Ісаїя говорить такі слова. Насправді ж він узяв немочі і недуги наші на себе, а нам здавалося, що це Бог покарав його, побив та понизив. Так думали друзі Іова, коли він там був ось такому стані, що Бог його побив і понизив, тому що він грішник був. Так дивилися на Ісуса Христа, який був зв'язаний людьми, який був поневолений людьми, який був знівечений людьми, якого побили, принизили і розп'яли. Так зробили люди, і вони думали, що це є грішник, тому що він був богохульні слова говорив.
на їхній погляд. І багато деяких речей, які вони не розуміли, він робив. І вони його покарали. Але насправді що сталося? Сьогодні ми можемо подивитися на Ісуса Христа і знати, що справді сталося там на Голгофі, що справді сталося з Сином Божим і Ісусом Христом. Насправді ж Він узяв немочі і недуги наші на себе. А нам здавалося, що це Бог покарав Його, побив та понизив. Він же поранений був за гріхи наші і мучений за беззаконні наші. Це кара за увесь світ впала на Нього. І ми ранами Його вздоровлені. Слава нашому Господу! За всіх нас це сталося. За нас Христос узяв. Він був праведник. Він був святий. Він був Господь і Бог. І Він прийшов на землю. Але в Його була ціль, в Його була мета досягнути нас, спасти весь світ. І Він йшов до цієї мети через приниження, через біль, через відкинення і навіть через такі спокуси, які пропонував йому сатана. Якщо ти син Божий, то зійди з Христа, збережи своє життя. Але Христос, Він віддав своє життя, щоб воно було б збережене. Він віддав своє життя для того, щоб придбати твоє і моє життя. Слава нашому Господу! Він віддав. Він не порахувався. Не порахувався. І ви знаєте, це є дуже важливий момент сьогодні для нас, брати і сестри. Коли ми прийшли в дім молитви, коли ми прийшли сьогодні нагадати про смерть Господа Ісуса Христа, через цю заповідь ми сьогодні будемо їсти від цього хліба і пити від цього, від цієї чаші. Христос сказав, це є тіло моє, і це моя кров. Це є тіло моє, яке ламається, і кров, яка проливається за нас. Це за тебе і за мене було звершено. Така ціна, заплачена така ціна. Це не срібло і золото. Це не срібло і золото. Це є життя Сина Божого. Алілуя! Сьогодні хай наше серце відчує цю Божу любов. Коли ми будемо торкатися і їсти цей хліб, як тіло Господа Ісуса Христа, подякуємо. Боже, Ти є моє життя. Я сьогодні в Тобі нахожуся. Я сьогодні вкушаю Тебе. Я сьогодні споживаю Тебе. Я сьогодні хочу жити Тобою, щоб моє життя було в Тобі сховане. Коли воно сховане там, буря не достане, життєва буря не достане, диявол не достане, не достане. Чому? Тому що я схований в Ісусі Христі назавжди. Брати мої сестри, коли ми будемо брати ось цю чашу з вином, це є чаша нового завіту. Завіт з тобою і зо мною заключив сам Син Божий Ісус Христос. Він в цьому завіті вірний залишається до кінця. Давайте вірність свою ми також будемо доказувати через своє богобійне життя, через своє святе життя, через своє щире життя нашим Господом. Хай Господь благословить всіх нас в цій заповіді пережити єднання один з одним і з нашим Господом. А якщо щось не так, Господи, прости нас і очисти нас і освяти.